У селі Грушово днями подарували рюкзаки з необхідним шкільним приладдям дітлахам, які цього року підуть у перший клас. Цього року по округу Василя Васильовича йде до школи 3800 дітей. Це 1500 Рахівського району і 2308 Топотячівському району. Діточки дуже, батьки вдячні Василю Васильовичу, що така постійна акція проводиться, тому що це є певний внесок для сімей, які не можуть собі забезпечити сумочки. Такі подарунки дуже цінні та необхідні. І що найважливіше, благодійна акція від народного депутата Василя Петьовки вже стала традиційною. Дуже гарна акція. Кожен рік, вже майже 10 років підряд роздає рюкзаки нашим дітям, допомагає сім'ям, бо там є всі набори, які треба для першої необхідності дітям для школи. У рюкзаках дітлахи знайдуть початковий набір для навчання кожного школяра. Батьки вдячні, що про їхніх дітей дбають і надають таку допомогу. Дуже гарно, гарні рюкзаки, удобні, практичні, я знаю, будемо видіти, як це будуть носити. Дуже подобається, що ортопедичні, такі зручні. Не буде важко дитині на спину навантаження. Та найголовніше, що рюкзачки до вподоби майбутнім першокласникам, які вже з нетерпінням чекають, щоб піти до школи. Дякую. Вам за рюкзак. Дякую, гарно. За такий подарунок.